Благовіщення Пресвятої Богородиці, велике церковне свято. День 7 квітня потрібно провести в гарному настрої і в радості, відволікшись від будь-яких турбот. Ми маємо нагоду до того, щоб радіти цьому святу. Але я завжди наголошую на тому, що церковні свята це є нагода, щоб ще більше освятитися, щоб подбати про свою святість. Це не є нагода святкування у розумінні того, що треба мати веселощі і великі застілля, Але найперше, свято є для того, щоб людина ще більше освятилася. Цей день Архангел Гавріїл сповістив Діві Марії, що вона народить Божого Сина Ісуса Христа. Дату благовіщення встановила, відрахувавши 9 місяців від різдва. Свято того, як Господь Бог дивним способом. Приходить до людини. Святий Архангел Гавриїл приходить до Пресвятої Богородиці і приносить їй благозвістку. Він каже: радуйся, благодатна Господь з тобою. Він навіть не називає імені Богородиці, як ми знаємо, що ім'я її Марія. Євангелист Лука лише оповідає, що архангел прийшов до дівчини, якої ім'я Марії. Але саме звернення звучить так: радуйся, благодатна». Відзначати це світле свято можна по-різному. Проте головне у цей день прийти до храму і відвідати літургію. Це допоможе нам стати ближчим до Бога. А також священнослужителі закликають утриматися від важкої праці. Найкраще святкування свята це є брати участь у божественній літургії разом з усією церквою. Це є основа основ, до якого ми закликаємо усіх християн, а також це є утримання від важкої фізичної праці, окрім тої, що вимагає нашого служіння, це ургентні роботи, це лікарі, це є ті роботи, які не можна залишити, але для того, щоби. Християнам було легше, то церква намагається дати їм більшу кількість божественних літургій. Також у цей день варто очистити душу та тіло. Загалом свято благовіщення потрібно провести в гарному настрої з радістю і вдячністю з сім'єю та друзями. Ми, як християни, бачачи цю подію, сприймаємо благовіщення святого архистисвятого архангела. Гавріїла як нагоду для кожного з нас наповнюватися благодаттю. Марія, яка була вибрана на матір нашого Спасителя, вона нам показала до цього шлях. Крім того, Діва Марія в першу чергу покровителька жінок і дітей, тому її можна попросити про заміжжя, здоров'я для себе і близьких, відпущення гріхів і зцілення хвороб. Головне в молитві це щирість, а не на пам'ять завчений текст. Звертатися до Бога потрібно за своїми внутрішніми бажаннями і з чистими помислами.